та благодійного фонду здійснити придбання комплексу комп'ютерної томографії для потреб Хмельницького обласного туберкульозного диспансеру. Враховуючи вище викладене та з метою раціонального використання коштів, пропоную провести ряд заходів, спрямованих на покращення матеріально-технічної бази закладу, доступності та покращення умов перебування хворих у стаціонарі, а також на забезпечення належних умов та гідної оплати праці працівникам закладу, підвищення енергоефективності будівель, проведення капітального ремонту приміщень закладу з врахуванням високих вимог стандартів інфекційного контролю, створення палат для хворих за принципом «один хворий – одна палата», впровадження та використання різного роду інформаційних систем, створення кабінету педагогічного консультування, оптимізація військового фонду та штатних посад, спільно з Департаментом охорони здоров'я та обласною радою визначитися з доцільністю функціонування легенево-філологічного відділення на 28 ліжок у складі Хмельницького обласного протитуберкульозного диспансеру. Особиста пропозиція моя. Дане відділення було би доцільно утримувати на базі Хмельницької обласної клінічної лікарні. Це не призведе до втрати доступності пацієнтів, але враховуючи нову модель фінансування, існують сумніви у мене, що ми зможемо як заклад дозволити собі утримувати дану службу, тому що там національною службою ставляться достатньо такі високі вимоги. Це є і оперативна активність, і самі процедури, які проводяться. Там достатньо багато вимог, і я не думаю, що існування цього відділення зможе. Хмельницький диспансер навряд чи дозволить собі утримувати таке відділення. Економія фонду заробітної плати, внаслідок, наприклад, якщо це відділення буде перенесено на базу Хмельницької обласної клінічної лікарні, може становити до 2,5 мільйонів на рік. Замість, наприклад, щоб не втрачати контроль за цими хворими, я пропоную ввести посаду лікаря-хірурга в поліклінічному відділенні. Лікар-хірург буде здійснювати консультації, він буде спостерігати за цими хворими, він буде чітко знати динаміку, і ці хворі будуть однозначно спрямовані в заклад, де їм нададуть належну медичну допомогу. Наступне. Разом з власниками, мається на увазі обласна рада і департамент охорони здоров'я, визначитись з доцільністю функціонування відділення для лікування хворих без бактеріовиділення та хворих на позалегеневий туберкульоз 37 ліжок. На сьогоднішній день це відділення існує у складі протитуберкульозного диспансеру, хоча, згідно всіх рекомендацій, дане відділення, в принципі, мало би вже давно не функціонувати. Тому що є бачення міністерства і рекомендації провідних спеціалістів, безбаціліарних хворих, це хворих, які, скажімо так, якщо це буде перегляд, не створюють загрози, не виділяють мікобактерії туберкульозу у відкритому вигляді, вони можуть лікуватися амбулаторно. Це є і економія коштів бюджетних, це і зручно пацієнтам, тому що вони за короткий період часу стають вливаються в суспільство і приступають до виконання там своїх обов'язків. Економія фонду заробітної плати може становити орієнтовно 1 700 000 гривень на рік. Те, що я казав вище, це доцільність функціонування відділу моніторингу оцінки протидії туберкульозу у складі Хмельницького обласного протитуберкульозного диспансеру. Даний відділ, згідно стратегії розвитку системи протитуберкульозної медичної допомоги населенню, у найближчій перспективі мав би стати частиною системи громадського здоров'я. Економія фонду заробітної плати внаслідок цих дій може становити порядка 600 тисяч гривень на рік. Також, на мою думку, потребує ретельного аналізу штатний розпис. До прикладу, питання доцільності існування посади бухгалтера з виконанням обов'язків касира, посади лікаря зубного, посади молодшої медичної сестри, помийці та знезараження посуду від харкотини,
і так далі, і тому подібне. Вірю, що реалізація запланованого дозволить населенню Хмельницької області мати безперешкодний доступ до раннього виявлення туберкульозу та профілактики, а хворий на туберкульоз отримує медичну допомогу належного рівня, своєчасно та в тому місці, яка буде відповідати стандартам інфекційного контролю та належного лікування, забезпечення за рахунок здійснення стабільної, організованої і спланованої діяльності, орієнтованої на ліквідацію туберкульозу та працюючи за принципом нікого не залишити за увагу, без уваги. Дякую. Шановні члени комісії, переходимо до частини запитань. Ну, прошу готувати питання і задавати Руслану Володимировичу. Руслан Володимирович, у мене до вас таке питання. Значить, ви озвучили, що органевохірургічна патологія на сьогодні 28 ліжок, і її можна би передати. Ну, звичайно, я так не безпосередньо до вас, а як до лікаря-фтизіатра. Скільки на сьогодні проходить оперативних втручань? Адже по штату є лікарі-хірурги. Скільки оперативних втручань проходить або вашим закладом скеровується на оперативне лікування саме в КНП протитуберкульозний диспансер? Дякую за питання. Я, наприклад, не можу в цілому говорити за протитуберкульозний диспансер, але так як ви зауважили стосовно того закладу, в якому я працюю, станом, наприклад, за 11 місяців цього року жоден пацієнт не був скерований в відділення нейрохірургічного профілю при диспансері. Справа в тому, що просто була ця патологія відсутня, і таких хворих у мене не було. І тенденцію, яку я спостерігаю роками, ну це, можливо, не зовсім коректно звучить по відношенню до лікарів, які працюють там в цьому відділенні, але я бачу, що таких хворих стає з кожним роком все менше і менше. На більше яку, яка патологія відбувається поза легеневі патології? Так, зрозуміло. Тут також я повинен наступним чином відповісти. Заклад, який, наприклад, я очолюю, не передбачає ведення там, наприклад, диспансерного обліку, але з тієї інформації, якою я володію, відмічається значне зниження рівня поза туберкульозу позаленої формі. А із позалегневих форм, що у нас домінує? Я думаю, що, скоріш за все, можна сказати, що урологічне профіль. І такі пацієнти потрібно відмітити, що вони, в принципі, могли б лікуватися за створенням певних стандартів інфекційного контролю, без проблем могли б лікуватися в закладах загального профілю. Я зрозуміла. А також амбулаторно. У своїх пропозиціях ви говорите про те, що відділ моніторингу туберкульозу і ВІЛ ви передати. Це ж передбачає постанова Кабінету міністрів. Ви саме на неї спираєтеся, щодо передачі. Так. Можливо, якщо дозволити. Можливо було б залишити дійсно там, наприклад, спеціаліста, який би оцінював і все-таки координував, тому що, наприклад, співпраця з первинною лампою, співпраця з тими фтизіатрами, з якими ну, я говорив, що було би бажано залишити на балансі диспансеру. Розробка певних програм, да, потрібно залишити там. Ну, це буде одна штатна посада, чи півтора штатних, чи дві штатних. Це вже в процесі треба вияснити. Але я думаю, що з тими повноваженнями, з тим штатом, який сьогодні володіє Центр громадського здоров'я, вони цілком впораються з цією задачею, яку виконував цей відділ при диспансері. І ще в мене одне питання, з вашого дозволу. Взаємодія з центрами проблемної медико-санітарної допомоги. А що зробити, ми проходимо статтю реформування, а саме перенесення, як ви сказали, осіб, які не є БК+, на амбулаторні лікування в амбулаторних умовах. Як ви передбачаєте цю співпрацю і саме контроль? Хто має здійснювати лабораторний контроль? Ви гарно сказали, лабораторія першого рівня, другого рівня. Але якщо проходити брати лабораторну діагностику, у нас не проходить акредитації лабораторії першого рівня і другого. Я зрозумів ваше питання, ви цілком слушно зауважили.
саме, я думаю, контроль за лабораторіями першого рівня важливо було би покласти на лабораторію другого рівня, ну, в частині там дослідження туберкульозу, покласти на лабораторію другого рівня при Хмельницькому обласному туберкульозному диспансері. Що стосується координації та контролю роботи з первинною ланкою медицини, з центрами ПМСД, я думаю, що цю роботу могли б координувати і частково контролювати районні, ну, зараз це називається районні фтизіатри, а як вони будуть в подальшому там називатися. То ви передбачаєте залишити? Залишити, так. Ну, що так би добре було залишити на вторинному рівні фтизіатрів. А якщо в силу того, що у нас один госпітальний округ, який ми з вами на сьогодні маємо, є бачення Кабінету міністрів, і лікарі на вторинній ланці будуть, ну, не завжди будуть забезпечені всіма вузькими спеціалістами. Вірніше, не лікарі, а центральні районні лікарні. А якщо ні, то тоді як? Ну, я все-таки би наполягав на тому, що за рахунок фонду оплати праці протитуберкульозного диспансеру винайти можливість, так, винайти можливість і утримувати ці ставки. Це можливо зробити і, скажімо так, відверто, без, що би хто не говорив, на даному етапі, поки росте культура лікування пацієнтів, поки проходить процес реформування, поки це все стабілізується, такі посади потрібно утримувати і користь від них буде. Да, потрібно більше уваги приділити координації, більше взаємодії потрібно, але результат однозначно буде. Тому що так потрібно врахувати, що лікарі, які працюють в первинній ланці, вони цілком професійні, проблем немає, але туберкульоз – це є специфіка. Там лікарі, які, наприклад, працювали педіатрами, терапевтами, туберкульоз є своя специфіка. Тому без взаємодії з цими фтизіатрами буде важко. Дякую. Шановні члени комісії, прошу підключитися до пана Кошти. Руслан Владимирович, я хочу також сказати членам конкурсної комісії про те, що був запрошений на засідання громадської ради і Руслан Володимирович. Ми вже мали змогу його слухати. І це, власне, друга зустріч. Я хочу запитати вам кілька запитань стосовно цифр, які ви назвали, і стосовно вашої презентації. Ви сказали, 2,6% вперше за багато років. Це означає, що 2,6% – це кількість захворюваних від загальної чисельності населення області, так? Порівняно з попереднім періодом на 2,6%. До прикладу, скільки це в цифрах? Ну, це, якщо, наприклад, у рік, наприклад, попередній, це десь було 500 хворих, то це буде 600 і більше. Це за який період? За 10 місяців. За 10 місяців. Це цифри, які озвучені на останній колегії в фтизіатричній службі. Це означає, що за останній рік кількість захворівших на туберкульоз в нашій області зросла з 500 до 600 чоловік. Ну, умовно можна так сказати, да, да. Це не абсолютно. Це не абсолютно, да, але ріст є. Я задав таке саме питання, як задавав Сергій Павловичу. Чи існує на сьогодні, на ваш погляд професіонала, своєї справи лікаря, фтизіатра, чи існує, чи потрібна обласна програма, бо це стосується саме нас і наших мешканців, стосовно протидії чи боротьби з туберкульозом? Дякую за питання, зрозумію, да, зрозумію питання. Однозначно потрібно. Знаю, що така програма є і працювала, вона закінчується, здається, 21-му році. Але хочу відмітити, віддати належне і відмітити, що є цілковите розуміння проблеми зі сторони депутатського корпусу. Вибачте, не перебуваючи вас, ви скажіть, будь ласка, ви сказали, є чи існували до 21 року? Були. Дивна ваша відповідь. Є, були програми попередніх років і є на сьогоднішній день. За словами Сергія Павловича, вона закінчилася в 16-му році. Я не готовий, але мені здається, що програма діє до 21-го року.
Тому що є програма загальнодержавна, яка була прийнята урядом Гройсмана, і вона працювала до 2021 року. Тому я думаю, що така програма мала би прийнята бути. Я, на жаль, скажу так, я не відповідаю за цю роботу, бо це не моя компетенція, і я не маю таких повноважень. А чия це компетенція? Ну, ви знаєте, колись існувала така посада, позаштатна посада по департаменту охорони здоров'я, це як власний фтизіатр. І я думаю, що це, напевно, лежало в його компетенції. Знову ж, не про те. От ви, у вас такі всього три заклади. Якщо, от, давайте, вибачте, вас переб'ю. Існує сьогодні відділ моніторингу і контролю за туберкульозом. Він, в принципі, мав би цим займатися при Хмельницькому обласному туберкульозному диспансері. Ви дивіться, от всього таких закладів існує три, так? Так. По туберкульозу. Ви один з них очолюєте. Так. Бачачи за останній час зростання, так? Які ви вжили заходи особисто, як головний лікар, стосовно там бити дзвони, наголошувати, росте захворювання, давайте щось зробити, люди добрі, таке інше. От ви ж робили чи ні? На колегію про туберкульозні служби дане питання я піднімав. Так. Який результат піднято вам питання? Результат ми бачимо це. Що? Туберкульоз, на жаль, росте. От ви говорите в своїй програмі про раціональне використання та адекватний розподіл існуючих кадрових ресурсів. Що ви маєте на увазі? Розумієте, скажімо так. Заклад, от, до прикладу, який я очолюю, за останні роки оптимізовувався вже декілька разів. Зокрема, це було десь півроку назад. На базі Лозунецької обласної туберкульозної лікарні існувало два відділення на 60 ліжок. Лікування першої, третьої категорії і друге відділення – це лікування четвертої категорії, це хіморезистентний туберкульоз. Рішенням, наприклад, зокрема, із подачі Хмельницького обласного, керівництва Хмельницького обласного туберкульозного диспансеру було прийнято згідно їхніх рекомендацій, було прийнято рішення щодо оптимізації, тобто скорочення ліжок для надання допомоги четвертій категорії. Я, як керівник, поставив до відома пацієнтів, які перебували на лікуванні в моєму закладі, попередив, що через два місяці люди, які будуть продовжувати інтенсивну фазу, будуть перенаправлені в Хмельницький обласний протитуберкульозний диспансер на базу Осташки. На жаль, я стикнувся з тим, що значна частина хворих написала письмове звернення і відмовилася від госпіталізації тубдиспансер на базу Осташки. Тому щодо ефективності і адекватності, я вважаю, що безсумнівно, згідно стратегії, потрібно зливати ці заклади в один єдиний заклад, в одну юридичну особу. Але потрібно залишити, врахувати потреби населення і залишити ліжка, як, ну, наприклад, на базі і Глузубинецької, і Славутівської, бо зараз і в Славутів, в Глузубинцях ліжка тільки для перших діагностованого туберкульозу. Потрібно врахувати, пацієнти не завжди погоджуються, це далека відстань. Не родичам не так легко приїжджати. Ну і ще є, наприклад, моменти, які я не можу коментувати в сферу інших моментів. Тому потрібно створити умови на базі і Славутської, і Глузубинецької. Це і доступність. Я знаю і переконаний, що в Славуті є спеціалісти, які можуть опікуватися цими хворими. Там досить такі хороші умови, і в Лозунцях теж створені умови, і є спеціалісти, є кому займатися цими хворими. Тому що якщо ми тільки закриємо ці відділення хворі, не вся кількість хворих попаде на лікування на базу Осташок. Це однозначно, на жаль.
Слава Володимировичу, ви зараз присутні на конкурсній комісії, і тут в складі конкурсної комісії ви вперше бачите трьох представників колективу. Ну, я скажу відверто знайомий, з Ніною Васильовною знайомий в силу специфіки роботи. Ну, я не про те. Да. Я кажу, от присутні. Да? От ви на сьогодні головний лікар ще по назві Лозубинецької лікарні. Це представники колективу, в яких виконувач обов'язків керівника Сергій Павлович. От що ви маєте такого їм сказати, щоб вони вас почули? От вони мають комфортно 20 років керівника, вони з них виросли і постаршили, і внуків народили, розумієте? От ви для чого? Для чого це вам? Для чого потрібно мені? Ну, напевно, я дякую за запитання, почну від останнього. Для чого потрібно мені? Ви знаєте, я народився в сім'ї лікаря, і мій батько 30 років приділив боротьбі з туберкульозом. Я, в принципі, все життя жив тим, чим жив мій батько. І бачив періоди важкі при туберкульозній службі, і бачив періоди, і коли прийшов, наприклад, на посаду, бачив, як держава обернулася лицем до туберкульозної служби. Що сьогодні я бачу, розумієте, ми можемо втратити чуть-чуть часу. Львів попереду, Вінниця попереду. Ми чуть-чуть відстаємо. Для того, щоб нас догнати, потрібно докласти зусиль. Потрібно, можливо, переглянути якісь підходи. Це спільна робота. Це не означає, що якщо там, наприклад, я прийду керівником і все стане набагато краще. Ні, це спільна робота. Колектив, однозначно, я можу сказати, професійний, тому що 10 років я працюю так чи інше дотично до тут диспансеру. Вони надають методичну допомогу. Це професійні люди, чуєні і так далі, і так далі. Але спільними зусиллями, можливо, якісь мої нові бачення, їхні рекомендації дозволять нам вийти на новий рівень, покращити ситуацію і зайняти належне місце, яке заслуговує дійсно колізів диспансер серед закладів України. Дякую. Я хочу відмітити, якщо дозволите, я надзвичайно високо оцінюю роботу Сергія Павловича на посаді. Ним створено одну з найкращих лабораторій, ну, звісно, співпраці, тісні співпраці з колективом, одну з найкращих лабораторій на сьогоднішній день, це третій рівень, це досить таки серйозна лабораторія, серйозно оснащена і з гарними показниками роботи. Це він зробив. А що ви зробите? Я постараюся як мінімум не зменшити напрацювання, а тільки їх підвищити. Ті задачі, які я ставив, ну, висвітлював в роботі, я вірю, що я зможу це зробити. Скажу відверто і щиро, що якщо враховуючи досвід Європи, фтизіатричної служби немає. Там є фтизіопульмонологічна служба. І на першому місці стоїть пульмонолог, а далі вже фтизіатр. Так, потрібно визнати, що через пару років ліжковий фонд протитуберкульозної служби буде навряд чи більше 80 ліжок, де для лікування хіміорезистентних форм, важких форм. Що буде з ліжками, наприклад, Славутської і Лозубинецької лікарні? Ми маємо на сьогоднішній день проблему хосписної, паліативну проблему. І ці проблеми тільки, на жаль, з роками будуть наростати. Але проблема туберкульозу, вона з часом зменшиться і зникне. Якщо дійсно буде втілено те, як бачить держава, як бачить міністерство, не буде прогалини постачання ліків, відповідна робота медиків, це вдасться зробити. Ви говорите обережно про 80 ліжок, бо це реальності. Передбачає оптимізацію. Розумієте, я розумію, що це. Вони втратять робочі місця і за вас не проголосують, розумієте, таким темпом, якщо ви будете. Гірше, коли людям говорите, що все добре, а завтра прийдеться різко обрізати, і люди будуть не готові. Мені здається, що краще будувати якусь середньострокову перспективу і повідомляти людям, як воно буде. Дякую, Сергій Андрійович. Ви насправді задали таке інтересне питання, як схилити
ті шальки терезів, щоб все-таки погодилися з тими перспективами і з розвитком, враховуючи те, що говориться реальна річ про скорочення. Так, ми от підняли з пані Оленою, насправді є постанова Кабінету міністрів, вірніше розпорядження Кабінету міністрів від 27 грудня 2017 року за номером 1011-Р про схвалення концепції загальнодержавної цільової соціальної програми протидії захворюванню на туберкульоз на 2018-2021 роки. А є вона в Хмельницькій області? Дивіться, ви дозволите, так? Значить, дивіться, обласна рада робила ревізію всіх програм, які могли фінансуватися і які не створювалися ради того, щоб були створені, а не могли бути профінансовані. Туберкульоз фінансувався більшою частиною з державного бюджету. Я просто не знаю, кому би я могла адресувати запитання. Ніна Васильівна у нас лікар-епідеміолог. Я перепрошую, ви хто по спеціальності? Ага, ви діловод. Господарство. Ага, завідуючий господарством. Ну, я не можу адресувати цим людям це питання. От, але тоді давайте ми його задамо. Ніна Васильівна, насправді, ви ж працювали в департаменті і зараз працюєте в протитуберкульозному диспансері щодо обласних програм і які фінансувалися з області, які з цього можете нам хоча б сказати? Так, я можу сказати. Ну, перше, державна програма не затверджена, ми бачили це все по телебаченню, що вона не була якісно підготовлена Центром громадського здоров'я і в такому разі вона не затверджена. Але за ініціативи і департаменту, і ініціативи безпосередньо головного лікаря в області розроблені, і ми про них говорили, діють заходи боротьби з туберкульозом і ВІЛ, і СНІДом. І, звичайно, в тих заходах визначені певні моменти і фінансування, і, до речі, профілактики туберкульозу. У нас діє прекрасна програма, навіть не в усіх областях, з розвитком нових тенденцій профілактики туберкульозу. У нас є затверджений план рентгенфлюорографічного обстеження. Єдине, що ніхто не стоїть на місці, фтизіатрія теж. І там визначається в першу чергу обстеження груп ризику. Ця функція покладена на перший рівень медико-санітарної допомоги на лікарів ПЛСД. І не можу погодитись з тим, що вони не навчені. Сьогодні і в нашій області був проведений семінар безпосередньо Ляшко, заступник Центру громадського здоров'я, який навчав і роз'яснював лікарів первинної медико-санітарної допомоги. Значна кількість, не можу сказати, там 8-10 лікарів з первинної медико-санітарної допомоги прийшли на національному рівні курси і стажировку про надавання не тільки профілактичної роботи, а й надавання лікування хворих на туберкульоз на первинному рівні. Законодавчо це визначено от в цій концепції, що ви назвали. Вони будуть отримати за це доплату. І вже ті фахівці, які були навчені на державному рівні, ці наради на рівні МСД за участю департаменту, я не брала участь, вони були проведені і навчені практичності. Як практично це буде проводитись? Вже там один чи два райони проводять те лікування. Воно буде покладено на них. Це відносно цієї концепції. Ніна Васильна, я просто хочу ще раз повернути нас до запитання про програму. Ви сказали, що є заходи департаменту охорони здоров'я, заходи постійно розробляються. Ми зараз дискутували з приводу програми. Програми нема, тому немає, що немає державної програми. Немає, але скільки є концепція? У 2016 році дійсності закінчилося, звіт був у 2017 році по виконанню даної програми, а на загальнодержавному рівні тільки є концепція. Також державної програми немає прийняття. Шановні колеги, я чому от просто на цьому наголошував двічі вже увагу. І от слава Богу, що ви увагу звернули. Ми не говоримо про програму, яка не затверджена. Ми говоримо про діючу постанову Кабінету міністрів. Якби в постанові Кабінету міністрів було написано для державної адміністрації
для обласної ради, не знаю, як порядок виконання цих речей, будь ласка, розгляньте і по можливості зробіть. Якби так було написано в постанові Кабінету міністрів, то це було б не обов'язковим до виконання. Постанова Кабінету міністрів є обов'язковим документом для виконання органами виконавчої влади. І от я чому задав питання Сергію Павловичу? Чому ви, являючись головним фтизіатром області, коли закінчився термін дії по боротьбі чи протидії туберкульозу в нашій області, на підставі діючої постанови Кабінету міністрів не зініціювали питання прийняття такої програми обласної, скажімо так, з фінансуванням, гідним, негідним, це вже інше питання. Не зініціювали питання, враховуючи те, що умовно якісь там цифри до 100 людей йде зростання на збільшення. От я це мав на увазі, розумієте? По-перше, очікували програму. По-друге, у нас ріст вперше в цьому році захворюваності на туберкульоз на 8 осіб за 9 місяців. Звичайно, ми можемо очікувати росту захворюваності на туберкульоз в подальшому, ми не можемо це відкидати. Але поки що значного росту захворюваності на туберкульоз в області немає. Можливо, прийнята програма вчасно, яка закінчила в 2016 році, не дозволила б збільшення на 8 чоловік. Це 8 цифра маленька, а це 8 сімей. Це оточення 8 цих людей. Ви розумієте, я не кажу про те, що хтось щось не зробив. Я кажу про те, що мала бути організована ця робота. І це питання ніхто, крім тієї людини, яка це відповідає, не мав зініціювати. Розумієте, що в мене обов'язок? Я зрозуміла, але заходи люди, в принципі, повторюють програму, тільки називаються заходи. Просто назва. Це така дискусія, яка, напевне, вийшла вже за рамки. Так, вийшла за рамки. Просто запитання задали, ви чуть-чуть на це. Ну, воно вийшло. Це не державна програма, це розпорядження Кабміну, це по-перше, не постанова, це розпорядження, це концепція. І на підставі даної концепції Департаментом охорони здоров'я розроблені заходи. Так. Тобто департамент не може взяти собі це з повітря, чимось керувався. Чи це ініціювали там Славутська, Голозубинська, обласний протитуберкульозний диспансер, чи це є ще комунальний заклад, центр здоров'я, якого функціонально є профілактика, методологічна робота, можливо, це статистичних даних розроблені заходи. Ну це є. Правильно. Це не обов'язково має бути програма. Чи ця програма розроблена департаментом охорони здоров'я? Передбачає забезпечення фінансування, яке забезпечує обласна рада. Слово програма не називали, це заходи. Вони забезпечує фінансування обласної ради. Заходи, які Сергій Андрійович, це треба почитати, це ми не можемо сказати. Це були заходи, які передбачали різні джерела фінансування. Це були заходи, які передбачали різні джерела фінансування. Це перше. По-друге, дякую, Ніна Васильівна, те, що ви сказали про спеціалістів первинної ланки, насправді так вони навчаються, але це не тільки туберкульозу, а різним нозологічним одиницям, так як буде йти оплата праці їх, сімейних лікарів, по споріднених групах. Все. Хочу сказати, Сергій Андрійович, питання з приводу програм, я думаю, воно само потрошечки відпаде. В контексті того, що ми з 1 квітня переходимо, як ми вже з вами говорили, на іншу модель фінансування, і заклади зобов'язані будуть написати програму своєї підтримки і звернутися до власника, а саме обласної ради, щодо підтримки цієї програми існування закладу в тих чи інших закладах. Так. За потреби, вона повинна бути, бо інакше воно просто не буде дофінансоване так, як заходи вони пропонують співфінансування, а програма вона забезпечується фінансуванням. Ну не було. Тому різниця. Давайте ми не будемо сьогодні дискутувати на рахунок програми насправді, тому що
реально програми фінансуються із залишку вільного обласного бюджету. Ми ще чітко не розуміємо, що буде покладено нам на фінансування в обов'язковому порядку, які заклади, який це вільний залишок буде, і що ми взагалі можемо розглядати, чи ми дійдемо до програм, чи ми взагалі будемо відхиляти будь-які додаткові побажання наших закладів в силу того, що не будемо мати фінансового ресурсу. Ну, я думаю, що це якби окрема тема зовсім, так, для обговорення, то вже при формуванні нашого бюджету.